Суперчетвер із супернаслідками. Велика Британія рахує голоси на місцевих виборах. І вже з'явилися перші сюрпризи. Приміром, на одній з дільниць перемогу приписали прем'єру Борису Джонсону. Але найбільша інтрига у Шотландії. Чи наблизять результати голосування цей регіон до незалежності? Розповість Світлана Чернецька. Це дільниця в прибережному місті Гартліпул. Тут жодного разу не перемагав кандидат від консервативної партії. Це робітниче місто завжди було оплотом лейбористів. Але вчорашнє голосування змінило історію. Уперше на цій дільниці вдвічі більше голосів отримала консерваторка. Я неймовірно пишаюся бути першою за 57 років депутаткою від консервативної партії, яка представлятиме Гартліпул. А ще я стала першою жінкою в історії, яку обрали в цьому місті. Це справді історичний день. Ця повітряна куля у вигляді Бориса Джонсона тут не випадково. Історичну перемогу консерваторів у Гартліпулі приписують саме прем'єр-міністрові. Його тверда позиція щодо Брекзиту та успішна програма вакцинації завоювали нових прихильників партії. Я розумію, що це лише перші результати, але поки що картина доволі позитивна. І я думаю, що це завдяки тому, що уряд зосереджується на питанні, що найбільше непокоїть людей, зокрема, швидкий вихід з пандемії. Як показують попередні результати, популярність прем'єра та його партії не падає. І це доволі незвично для будь-якої чинної влади. Зазвичай на позачергових виборах люди висловлюють невдоволення голосами за опозицію. Вчорашній день в країні назвали суперчетвергом, бо одночасно відбувалося одразу кілька волевиявлень. Виборів назбиралось чимало, адже деякі довелося перенести з минулого року через пандемію. Серед них і вибори мера Лондона. У столиці сюрпризи не передбачаються. На другий термін упевнено крокує нинішній міський голова і перший мусульманин на цій посаді Садік Хан. Натомість інтрига зберігається в Шотландії. Якщо націоналістам вдасться зібрати найбільше голосів, вони знову наполягатимуть на референдумі з відділення від Великої Британії. Кожен політик зобов'язаний поважати демократію. Це стосується як і мене, так і Бориса Джонсона. Цілком законно, що прем'єр-міністр опирається незалежності Шотландії так само палко, як я її підтримую. Але він не має права заважати народу Шотландії робити вибір. Через складну географію підрахунок голосів у Шотландії ще триває. Бюлетені тут перевозять водою, сушею та навіть повітрям. Це перші вибори в країні, які провели з дотриманням протиепідемічних заходів. На всіх дільницях встановили додаткові пластикові перегородки, а людей закликали приходити зі своїми олівцями та ручками. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».